Зараз ми спробуємо перевірити на практиці, чи можливо хоч трохи заряджати звичайні батарейки. Це звичайна неробоча батарейка Duracell, алкалінова. До того, як її пожмакали плоскогубцями, на ній було 0,7 вольт. Візьмемо також повністю розряджену батарейку. А це розумний зарядний пристрій, і ним ми спробуємо трохи підзарядити звичайну батарейку, яка не заряджається, і подивимося, що буде. Одразу хочемо застерегти від спроб повторити показане вдома. Це небезпечно. Температура об'єкта звичайна, кімнатна. Підключаємо струм і бачимо, що зарядка потихеньку йде. Температура батарейки не підвищується, і приблизно через 6 хвилин такої зарядки прилад починає показувати, що процес майже добіг кінця. Заміряємо, на батарейці стало 1,27 вольт. Поставимо ще на хвилину, ще раз міряємо, показуємо 1,34 вольти. Друга батарейка, яка повністю розряджена, вела себе точнісінько як перша. Активний заряд йшов близько 6 хвилин, потім ще хвилина зверху, і вона вже показувала 1,25 вольт. Отже, можемо зробити висновок, що підзарядити звичайну батарейку все ж таки можливо, але надовго такої підзарядки не вистачить. На сьогодні все. До зустрічі. Не забувайте про небезпеку подібних експериментів.